Можливість творити добро. У Чернівцях діє благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії, який допомагає потребуючим незалежно від віросповідання. Організація працює із дітьми з кризових сімей, допомагають також постраждалим від повені, соціалізують молодь з інвалідністю. Окрім того, діє соціальна пральня, кав'ярня та екологічна освіта для підлітків. Проєкти реалізують за підтримки Австрії, Нідерландів і Фінляндії. Детальніше про діяльність фонду у наступному сюжеті. Благодійний фонд «Карітас» Чернівецької єпархії належить до світової спільноти католицьких благодійних організацій. У Чернівцях благодійний фонд створили з ініціативи єпископа Чернівецької єпархії Йосафата Мощича у 2018 році. Що важливо, організація допомагає потребуючим незалежно від конфесій та віросповідання. Напрямки, які ми маємо зараз, це є центр для роботи з кризовими сім'ями, це є центр соціалізації молодих людей з інвалідністю. Це є соціальна пральня, проєкт екологічної освіти, який ми започаткували в цьому році спільно з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича. Минулого року благодійний фонд «Карітас» надавав допомогу постраждалим від повеней. Чотири етапи були допомоги. Перше – це були медичні і засоби гігієни, потім були продуктові набори, потім були набори, які допомагали війти в зиму, це опалення, це дрова навіть, це опалюючі пристрої, скажімо. І в кінці вже четвертий такий етап, це був етап, коли ми надавали допомогу продуктами на зиму, бо врожай був знищений. Проєкт фонду «Помноження хлібів» полягає у допомозі пенсіонерам. 40 пенсіонерів. Таким найубогішим розвозять продуктові набори раз у місяць на суму 250 чи 240 гривень. Діє також проєкт «Соціальна пральня», що допомагає людям, які не мають змоги попрати свій одяг чи здійснити гігієнічні процедури. Окрім того, цього року у співпраці із соціальним служінням Катедрального собору у спіння Пресвятої Богородиці УГКЦ створили проєкт «Соціальна кав'ярня. Кава зі смаком милосердя». Ця кав'ярня знаходиться на Руській, 28. Вона прямо на території катедри греко-католицької церкви. Ми не беремо з неї прибуток, вона не є комерційною, вона служить тільки для того, щоб діти отримали якісь кошти для фінансування, для проведення цих проєктів і для того, щоб ми якось могли їм допомогти. Також діє Центр соціалізації молодих людей з інвалідністю «Любов, яка лікує». Валерія Мартинюк, психологиня, розповідає, що тут займаються не лише чернівчани, але й жителі області. Ми проживаємо з ними максимально якісне і класне життя. Ми робимо з ними разом, ходимо на спорт, їдемо в поїздки, святкуємо дні народження, відвідуємо театр чи займаємося якоюсь творчістю. Заняття з молодими людьми покликані проявити в них креативність та розвивати професійні здібності, які можуть знадобитися їм у самостійному житті. Надання професійних навичок, тобто вміння шити, вміння праці на комп'ютері, в планах знайти можливість, скажімо, ведення фермерського якогось господарства, виготовлення якихось випічок, що ми реалізовуємо соціальні кав'ярні. Окрім того, у фонді реалізують проєкт, підтриманий посольством Фінляндії в Україні, який полягає у розробці освітньої програми з екології. Екологічний проєкт має три цикла. Ми будемо тричі набирати оці групи дітей, з якими працюємо. Далі кожна група буде мати можливість поїхати на так званий еко-вікенд в Карпати. Будемо мати з ними культурні події, вони будуть представляти свої проєкти, які вони підготували, і професійні екологи будуть з ними також працювати. До проєкту також долучилися центр Карітасу в Нововолинську, Бродах, Дрогобичі, Бориславі та Кам'янському. Групи дітей приїдуть до нас уже тепер з 9 по 12 грудня приїдуть в Карпати, ми будемо в Мигово на базі з цими дітьми, з підлітками з різних, з півночі, з заходу, зі сходу України будемо з ними працювати. Центр «Дитяче серце, серце Господнє» займається з дітьми з сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Це багатодітні родини, малозабезпечені, діти-учасників АТО, діти-сироти та інші вразливі категорії. Надаємо соціальну підтримку, надаємо педагогічну, психологічну і духовну. У нас є психолог, також проводиться окрема праця з батьками, тобто індивідуальні консультації як для діток, так і для батьків.
Організовуємо для них також різні поїздки, екскурсії, табори. Тут в центрі вони мають заняття по різних секціях, є вільний простір, де вони можуть пограти в теніс, настільні ігри. У Карітасі проводять також танцювально-рухові заняття з дітьми 6-9 років. На цих заняттях ми вчимося виражати емоції через рух, через танець, граємо в рухливі ігри, які допомагають теж розвиватися як особистість. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік, Андрій Миронеску, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.